2020 рік був складним для усіх. Та на передовій боротьби з пандемією, що охопила планету, стоять саме медики. Напередодні новорічно-різдвяних свят представники Смілянської міської організації «Вочеркащани» вирішили зробити приємний сюрприз для медичних працівників. Із подарунками завітали до інфекційного відділення міської лікарні та в клініко-діагностичну лабораторію. Адже саме ці люди у білих халатах, ризикуючи своїм здоров'ям, впритул працюють із хворими на ковід. Їм немає коли святкувати, та декілька хвилин відпочинку благодійники наповнили новорічною атмосферою. Дорослі, так і діти. Вони чекають Діда Мороза, а саме головне, навіть, чекають подарунки, з якими Дід Мороз приходить до них. Я хочу вас привітати з Новим роком. Ви знаєте, мені здається, що ви, як ніхто, заслуговуєте дуже великої подяки за свій труд, за свій вклад, який ви робите для нас, для всіх людей нашої країни. Тому я від щирого серця вітаю вас з Новим роком. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам здоров'я великого. Крім того, я вам бажаю, щоб вас завжди поважали. Люди, з якими спілкуєтесь, рідні, діти, онуки. Це дуже важливо. З новим 2021 роком! Депутати міської ради не лише вручили солодкі подарунки лікарям, медсестрам, лаборантам, а сказали чимало теплих слів подяки. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» продовжує лінію добрих справ і вітає всю міську лабораторію з наступаючим 2021 роком. Хочемо побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, стійкості духу, жіночого щастя, миру, злагоди, добра. І маємо надію, що, маючи таких фахівців, як ви, пандемія скоро відступить. Дякуємо вам за вашу роботу. Низький вам уклін. Хочу подякувати медпрацівникам за їхню нелегку працю, а також сказати, бережіть вас Бог, бо ви нам потрібні. Дуже велика подяка, дуже вдячний, що за цей тяжкий рік, такий 2020, тому що дійсно він для України і для, в першу чергу, для медиків. Я врахую, що медики, лікарі, вони як на передовій. Так що ми вам дуже вдячні, бо дійсно заради вас, як то кажуть, все тримається Україна. Низький уклін. Такі привітання, твердять медики, стали для них справжньою приємною несподіванкою. А тим паче з рук Діда Мороза, щиро зізнаються, з дитинства подарунків не отримували. Тож від душі дякували благодійникам за такий сюрприз. За таку многолітню трудову діяльність, мою лично, як заведуючий лабораторії, розумієте, от таке внимання к нашій лабораторії, ну, которая действительно ну, настолько необходимо в деятельности медицины их всех врачей, и только врачи понимают значение ее. Впервые вот такая вот высокая оценка нашей деятельности. Спасибо и вам, и тот, кто действительно вам подсказал нашу роль в диагностике, в лечении. Говорят, что вот мы вспомогательная служба, хотя я говорю за свою многолетнюю работу в лаборатории, я не понимаю, ну как это мы можем быть вспомогательной службой? Если пациент поступает, доктор только глянул, сказал, анализ крови, и лаборант берет свой ящик со всеми необходимыми принадлежностями и бежит на приемный покой. Ну какая же это вспомогательная служба, если она на передовой? А уже потом доктор, получив анализы, смотрит больного и оценивает его состояние. Так что большое вам спасибо. Неожиданно, приятно и спасибо большое. Політична сила Черкащани є послідовною у своїй підтримці соціальної сфери Сміли. У 2020 році викликом для всіх стала пандемія ковіду. Тож зусилля спрямували на допомогу саме медичним закладам міста. Через декілька днів 2020 рік відійде назавжди в історію. Звичайно, він був складний. Складний для світу, складний для України. І сьогодні ми говоримо, що на передовій за Україну, за життя українців стоять хлопці на сході України і лікарі. Ми побачили, що дійсно головне – збереження здоров'я всіх нас. Протягом 2020 року Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» і головний наш меценат Віталій Лисенко стояли завжди поруч з лікарями. Протягом року куплено за сприянням Віталія Лисенка апарат штучної вентиляції легенів. Перераховано 500 000 гривень в обласний фонд
боротьби проти пандемії. Протягом року з Українських об'єднаних черкащани і за сприяння Віталія Лисенка була придбана апаратура, сантехніка, душові кабіни в інфекційне відділення міської лікарні. І сьогодні, перед день Нового року, депутати міської ради прийшли привітати наших лікарів, подякувати за доброту їхніх сердець, за те, що вони вкладають свою роботу, душу, старання, досвід, щоб сміляни були здоровими. Користуючись цією нагодою, я від імені члена політради Всеукраїнської об'єднання черкащани Віталія Лисенка, депутатів Смілянської обласної ради Всеукраїнської об'єднання черкащани, вітаю всіх смілян з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Здоров'я, благополуччя і сподівань, що новий 2021 рік принесе нам добробут і здійснення наших бажань.